В Росії у Калузькій області розбився дальній надзвуковий ракетоносець-бомбардувальник Ту-22М3, який брав участь у російсько-білоруських навчаннях «Захід-2017». Під час посадки в літака відламалася одна зі стійок, і він викотився за межі злітно-посадкової смуги. В результаті корпус літака був настільки пошкоджений, що судно відновленню не підлягає. Екіпаж не постраждав. Нагадаю, напередодні Росія і Білорусь розпочали спільні військові навчання. За офіційними даними, у маневрах беруть участь близько 13 тисяч військовослужбовців з Росії та Білорусі і майже 700 одиниць військової техніки. Триватимуть навчання до 20 вересня.